Володимир Зеленський проведе другу велику прес-конференцію за час свого президентства. 21 квітня виповнився рік з дня його перемоги у другому турі президентських виборів. Тоді він набрав більше 73% голосів українців, майже в три рази більше, ніж Петро Порошенко, який на той момент обіймав посаду глави держави. До цього майбутній гарант викликав діючого на дебати. Звертаюсь до Петра Порошенко. Ви кличете мене на дебати. Мріяли, що я втечу, відморожусь, заховаюсь. Ні, я це не ви у 14-му році. Я приймаю виклик. Ось мої умови. Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати нашого. Усі журналісти мають право бути присутніми. Кандидати повинні обов'язково пройти медичну експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів. Країні потрібен здоровий президент. На посаду Зеленський вступив на місяць пізніше, 20 травня 2019 року. Перше, що зробив, розпустив парламент минулого скликання. Моє обрання доводить, громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків, які за 28 років створили країну можливостей. Можливостей відкатів, потоків, дерибанів. Ми збудуємо країну інших можливостей, де всі рівні перед законом, де є чесні і прозорі правила гри, одні для всіх. А для цього до влади повинні прийти люди, які будуть служити народу. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Слава Україні! Як сказано в анонсі від Офісу Президента, прес-конференція голови держави відбудеться 20 травня в Маріїнському палаці в Києві. Початок у 10:30. Проте у зв'язку з карантинними заходами, запровадженими в країні для протидії поширенню епідемії COVID-19, кількість представників засобів масової інформації, які зможуть взяти участь у заході, буде обмеженою. За минулий рік Зеленський провів лише одну велику прес-конференцію. Було це 10 жовтня 2019-го. Тоді гарант майже 14 годин спілкувався з журналістами в одному зі столичних закладів швидкого харчування. Ігор Безкровний та Євген Клочко, Харківські звістя.